Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ми продовжуємо інформувати вас про актуальне в області. Відсьогодні вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя при розрахунку готівкою. У тролейбусах становитиме 6 гривень, у маршрутках – 7. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Вчора наші кореспонденти запитались тернополян, як вони ставляться до підвищення тарифу за проїзд. Детальніше про це далі у сюжеті. Це зупинка на вулиці Руській біля церкви Різдва Христового. Тролейбус номер 1 курсує 6-ї ранку. Тернополян Ярослав Мухонь розраховується готівкою. Каже, ще не подавав документи на картку тернополянина. Звичайно, негативно ставлюся до того. Я вважаю, що це забагато. У цьому тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Галина Пеликан. Каже, до 14 години 30 хвилин проїхали 548 пасажирів. Ну, тепер, певно, рівноцінно і карточкою, і готівкою. На зупинку центральна бібліотека прибула маршрутка номер 16. Вона курсує від 7 ранку. Тернополян Захар Кривонюк розраховується готівкою. Ну, якби умови були відповідні, то непогано, а так як умови ніякі, тобто нічого не помінялось, то негативно. Водій цієї маршрутки відмовився називати ім'я та прізвище. Надав нам проїзний квиток. Станом на 14 годину 16 хвилин цією маршруткою проїхали 334 пасажири. О 14.40 під кабінетом, де працівники компанії «Системний зв'язок» приймають документи і видають персоніфіковані картки тернополяна, в черзі 12 людей. Тернополянка Надія Собчак 19 листопада подала документи, прийшла забрати картку тернополянина. Спеціально виготовляла, тому що дешевше оплачувати. Дешевше оплачувати, їжджу кожен день на роботу туди-назад, економія замітна. Люди, які подають документи на картку тернополяна, можуть її забрати за 25 календарних днів. Коштує вона 57 гривень, повідомляє начальник відділу автоматизованої системи оплати Христина Бабій. За її словами, з 1 листопада і до 19 грудня заявки на виготовлення персоніфікованої картки тернополяна подали 4 тисячі осіб. Видано 2 тисячі карток. Основний наплив був 1 числа і, відповідно, 1 грудня більша частина вже людей поприходили забирати. Не збільшилось, можна сказати, що в принципі однаково. Трошки вже менше, звичайно, бо більший наплив, який був, це було на початку, коли от було основне підняття тарифів. Зараз вже ні, воно вже більш-менш врегулювалося. За словами Ігоря Мединського, виконавчий комітет міськради відтермінував диференційований тариф, щоб дати можливість містянам придбати електронний квиток або виготовити персоніфіковану картку тернополянина. Міняється тільки готівковий тариф, тобто хто не хотів за місяць часу, яким було дано можливість нашим пасажирам і будь-кому придбати електронні носії, щоб платити на гривеньку дешевше, ті, хто цього не зробив, проігнорував той час, чи не мав часу, чи що, не знаю, то той, як буде розраховуватися готівкою, звичайно, що в нього буде тариф на гривню дорожчий. Це пов'язано тільки з одною причиною, щоб заставити людей купляти електронні носії, заставити, щоб вони платили електронною карточкою, щоб водій видавав квиточки і щоб як максимум, точніше, вилучити готівку з обігу в громадському пасажирському транспорті. Представник громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич прокоментував збільшення тарифів так. Я би радив нашим представникам міської ради поїхати до своїх однопартійців Івано-Франківськ і дізнатися, як там тролейбуси їздять по 3 гривні. Приклад Хмельницького – 3,5 гривні за проїзд. В Києві є маршрутки по 6 гривень. Це в Києві, де відстані на порядок більше, ніж Тернопіль. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Зазначив, вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя вперше підвищували 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді він становив готівкою 5 гривень у маршрутках і 4 у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. 30 жовтня на виконкомі Тернопільської міськради прийняли рішення про підняття плати за проїзд. Згідно із цим рішенням, вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 5 гривень сплачували ті, у кого картка тернополянина, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Нові тарифи почали діяти 1 листопада. 6 листопада усі
приватні автобуси, окрім 22-го і 23-го, не виїхали на маршрути. 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для всіх пасажирів, незалежно від форми розрахунку, готівкою чи карткою, становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. Такі тарифи затвердив 15 листопада виконавчий комітет Тернопільської міськради. Цієї доби працівники швидкої допомоги 452 рази виїжджали на виклики по області і 161 раз по місту. В основному до лікарів звертались через болі у серці або підвищену температуру тіла. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, вночі травмованих не було, загалом по місту госпіталізували 12 осіб. Сьогодні у Тернополі другий день третього всеукраїнського форуму «Кінохвиля-2018». Триватиме захід до 22 грудня. Про це нам повідомила співорганізатор кінофоруму Наталія Турчин. За її словами, у програмі показ майже сотні кінострічок. Зокрема, сьогодні відбудеться прем'єрний показ короткометражного фільму «Казка» режисера Віталія Гавури. У бібліотеці музею літературне Тернопілля відбудеться кастинг на ролі у кіно від Одеської кіностудії, участь у якому можуть брати особи віком від 14 до 25 років. І також сьогодні відбудеться майстер-клас актора театру і кіно Костянтина Лінартовича з дубляжу для дітей і підлітків, повідомила Наталія Турчин. Далі про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, без опадів. Вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 10 до 8 градусів морозу і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 7-5 градусів нижче нуля, повідомила Оксана Софінська, синоптик обласного гідрометцентру. І за добу у Тернополі народилось 9 дітей. В обласному перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилось 8 дітей. З них 3 дівчинки і 3 хлопчики, повідомила чергова акушерка Оксана Острожинська. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилось 2 хлопчики і 1 дівчинка, розповіла медсестра Марія Слободюк. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цю ранкову пору у мене все. Далі в ефірі дивіться продовження «Файного ранку» і набирайтесь позитиву на увесь день. Залишайтеся з нами.